У Рівному затопило підвал будинку на вулиці Парковій. Усе через прорив труби, який стався напередодні. Окрім аварійної служби, до будинку приїхали і правоохоронці. Чому? Дивіться далі у сюжеті. Після підтоплення будинку, після прориву труби, з'явилася тріщина в будинку, в стелі. От, будь ласка, в стіні просіла підлога в кухні. От, відвалилася плитка в ванні. От. Я хочу звернутися просто до голови СБД, щоб вирішили це питання, от, щоб зробили оцінку цієї будівлі, чи є вона аварійною, чи вона є не аварійною. Натомість труба є аварійною давно і проривала уже не перший раз, додає Олександр. Будинок 63-го року. Труба вона проблемна, звісно, її стан і технічний, вона потребувала технічно заміни через 50 років після будівлі цього будинку. Цього не відбулося. Це не зробив ЖЕК, це не зробило ні ОСББ. Той прорив, який стався, уже залатали. А на рахунок заміни труби голова ОСББ каже, немає коштів на рахунку будинку. Мені хочеться виконувати свою роботу. До речі, хочу акцентувати, що ця робота виконується безкоштовно, тому що я не отримую винагороду. Внесок по цьому будинку, який 63-го року, внесок цього будинку 2,90. Покажіть мені хоч один будинок в місті Рівного, який має внесок 2,90 з 2017 року. Люди нічого не хочуть робити, але хочуть, я маю на увазі, платити. Але при цьому не хочуть покращувати навіть своє життя. А ще сприяють руйнації будинку та виникненню інших проблем – прибудови, які зробили собі мешканці цього будинку, в тому числі і Олександр. Саме смішна і парадоксальна ситуація в тому, що ці труби йдуть під його квартирою, під його забудовою, яку він колись збудував. Незаконно, зараз, звісно, він узаконив його, заплативши купу штрафів, як це, в принципі, в нас відбувається в місті і не тільки в нашому місті. Зрештою, поки голова ОСББ намагалася владнати ситуацію із підтопленням підвалу, виник конфлікт з мешканкою цього будинку. І крім аварійної служби, біля будинку працювали і правоохоронці. Голова ОСББ повідомила, що жителька будинку перешкоджає проводити ремонтні роботи, тому велопатруль одразу направився ж туди. На місці вони поспілкувалися із обома сторонами конфлікту, і, як заявниця, такі жителька виявила бажання написати заяву одне на одних. А почалося усе з надмірної цікавості мешканки будинку до роботи аварійної служби. Вона просто намагалась відкрити двері ширше, там технічно двері ширше не можна відкрити, тому що вони трошки просіли. Вона намагалась туди пролізти, ногами, руками, це була гра в цей. А так, як він був в мене в руках, так як зараз, тому що в мене була зв'язка ключів, в мене був телефон, він у мене просто випав. Ніхто, я не кажу, що вона це зробила спеціально, але якщо б вона цього не робила, телефон би в мене, на жаль, лишився цілим. За даним фактом, правоохоронці прийняли заяви від двох мешканок будинку. Та й проблему з підтопленням будинку на вулиці Парковій поки що вирішили. Натомість між сусідами і надалі триває конфлікт, якому не можна знайти кінця краю. Ольга Данілюк, Павло Стецюк. Новини Рівного.